Дніпропетровський. Там ми були в більшості на переді, ну, тобто безпосереднє зіткнення з ворогом. Спочатку ставлення ще 14-15 рік в місцевих було так, не досить, вони нам довіряли, стріляли з тої сторони, і з тої сторони, ніхто не знав, хто по кому стріляє. Зараз вони більш в цьому впевнені, що їм туди не потрібно, що ми робимо правильно свою роботу, виконуємо свої правильні задачі, їх охороняємо. Тобто зараз місцеве населення так дуже жорстко відсікає оці всі їхні цю агітацію, яку там проводиться з цієї сторони. Тобто, розумієте, що от там ж такі самі діти, так як ви, вже там слухають ці вистріли, ніхто не любить. От не хотілося б, щоб ці самі вистріли наші діти почули. Я от, наприклад, живу таким принципом, от Україна – це моя, ваша квартира. От ворог зайшов до мене в коридор, в мене є там два виходи. Або я його пропущу далі в квартиру, або надаю підзательників і буду гнати. Так що, не знаю, задавайте, вроді би старші класи, задавайте якісь питання, то, що цікавить. Ну, піднімайте, піднімайте. Я думаю, що вам цікаво буде послухати також і чим займаються військові медики на військовій службі зараз. От, Аня Чорна, передаю її слово. Доброго дня, я старший бойовий медик нашої Тернопільської військової частини, одного із підрозділів. Скажімо, самі ви розумієте, що означає бути медиком, але одна ситуація, коли медик в лікарні, коли ви проходите обстеження, а інша ситуація, коли медик в польових умовах. Але тим не менше, завдання медика, щоб хлопці, які там напередку, вони могли захищати вас, нас, нашу державу. Тобто для цього їм потрібна підтримка, допомога не тільки від рідних і близьких, але й в випадку якогось, скажімо, захворювання чи поранення, медична допомога. Але незважаючи на те, що, скажімо, в бойовий час це бойова медицина, йде тактична медицина, вона також, скажімо, можна використати її і в цивільних обставинах. Оскільки, як ви знаєте, накласти джгут можна як на полі бою, так і можна так, накласти його за потреби в якійсь ситуації життєвій. Тому, так як ми зараз до вас приходимо, також ми відвідуємо і школи в Донецькій, Луганській області. І от навіть перед тим, як ми сюди виїхали, у нас були заняття, дітки приходили до нас. І ми проводили заняття з тактичної медицини, оскільки їм також це було цікаво. Як можна, в яких ситуаціях і як можна допомогти побратиму, другу і таким чином зробити так, щоб ця людина завжди була біля тебе, вона не загинула, надати їй якусь допомогу і в подальшому, скажімо, добрати її до медичного закладу, де вона вилікується і завжди буде, скажімо, нашим другом, товаришем і ніколи не зникне.